Сміх – це брехня, ухилення від істини. Ніколи не вірю тим, хто багато жартує. Сміюся, але не вірю. Нічний адміністратор Джон Ле Карре. Цей письменник досить неоднозначна постать. Майже не дає інтерв'ю та не спілкується з іншими майстрами друкованого слова. Сам відкрито говорить, що має параноїдальні нахили. У цьому зіграла визначну роль його молодість. Адже Ле Карре деякий час був співробітником британських спецслужб. Навіть кілька років працював під дипломатичним прикриттям. Цей досвід ліг в основу його творів. Девід Джон Мур Корнуолл, автор багатьох детективних і шпигунських романів, з'явився на світ 19 жовтня 1931 року. Світові він знайомий за псевдонімом Джон Ле Карре. На одному з небагатьох інтерв'ю на запитання журналіста «Хто ваші улюблені письменники і якої ви думки про літературний процес?» Ле Карре відповів: «Я завжди відмовлявся бути частиною того комплексу, який називають літературним прошарком. Я не читаю книжок, які не збільшують обсягу моєї інформації, чи якось інакше мене не збагачують. Я страшенно стомився від сірості і посередності». У свою чергу, письменник завжди намагався максимально реалістично вибудувати і сюжет, і характер своїх героїв. Його перу належать такі культові романи, як «Шпигун, вийди геть», «Нічний адміністратор», «Російський будинок» та інші. Всі вони лягли в основу одноіменних, не менш культових фільмів.